Вже рік в Україні працює служба підтримки дітей. Про діяльність, про саму роботу та як потрапити діточкам ми будемо дізнаватися від гостей, які є вже в нашій студії. Це Богдан Тартинських, менеджер дитячого центру, і Ліна Дудник, психологиня та арт-терапевтка. Дякуємо, що ви прийшли саме з цією темою, бо зараз дітям дуже важлива підтримка. Дуже важливо знати та розуміти, що їхні проблеми бачать і знають, і піклуються як дорослі в Україні, так і з-за кордону. Тобто ми можемо дітям допомагати сьогодні. Тож, розкажіть, будь ласка, взагалі про те, наскільки зараз діти потребують допомоги, якої саме? Ну, діти точно потребують допомоги, тому що вибухи, тому що нестабільна ситуація і тривожаться батьки, і це зрозуміло, тому що переїзди і багато всіх чинників, і сам фон війни дуже впливає на психологічний стан дітей, тому вони потребують підтримки і допомоги. А якої саме підтримки, розкажіть, будь ласка, Богдане, можливо, є вже визначені категорії, якими ви працюєте, так? Тобто, що саме потрібно? Ми в наших центрах намагаємося давати комплексну допомогу. Це починаючи з того, що ми робимо оцінку потреб людини. Окремої людини, коли вона до нас приходить, ми розробляємо план, як ми будемо допомагати саме конкретній цій людині. Дитині саме? Дитині і батькам. Ми не можемо допомогти дитині, якщо ми не допомагаємо батькам. Звичайно. Тому що вона все ж залишається зі своїми батьками. І якщо ми не допоможемо, наприклад, в вирішенні якихось питання батькам, то ми не вирішимо проблему дитини. Ми надаємо юридичну допомогу, у нас є таке поняття як кейс-менеджмент, це індивідуальний супровід людини, коли ми відштовхуємося від потреб людини і допомагаємо саме в вирішенні її питань. Тобто окрема людина веде окремий кейс, окрему сім'ю. У нас також психологічні консультації, і ми для дітей багато активності робимо, які направлені саме на зниження стресу, на подолання емоційних бар'єрів і допомога стабілізувати дитину в цей час. Зараз в Україні дуже багато центрів відкрито, і саме в Дніпрі також. Чи відомо вам, скільки їх зараз є, куди можуть звертатися батьки і куди можуть приводити дітей, щоб це так само, як от у вас можна було безкоштовно це зробити. Mm-hmm. Тобто привести дитину, щоб дитина розвивалася і допомагати батькам. Це дуже важливо. Ми не можемо сказати, скільки їх точно. Існують координаційні ради, існують кластерні системи, де ми можемо приблизно уявляти, скільки таких центрів є. Але насправді є такі організації, які ми не бачимо, і ми не можемо сказати, скільки точно. Але у нас по області є 4 центри саме служби підтримки дітей, і є ще один центр, це денний догляд за дітьми, і він більше на розвиваючі заняття направлений. Угу. Ось ми зараз бачимо, що діти розвиваються, і це якраз комплексний підхід. Діти можуть гратися, можуть малювати. Тобто це такий і культурний, і розважальний центр, і центр, де діти зможуть навчитися чомусь. Їм там легко, просто, і з ними працюють. От зараз ми бачимо, що є і барабанне коло, це теж така емоційна підтримка дітей, і дорослі, до речі, беруть участь в цих колах. Тобто так виходить, що ви опікуєтеся дітками легко, так, щоб діти почувались добре. Так. Правильно? Це найголовніше завдання, щоб дітям було легко і тепло в нашому колі, щоб вони могли розслабитися і щоб їм було затишно. Зараз велика проблема дитячих садочків, шкільних, дошкільних закладів. І ми знаємо, що саме в цей час, коли батьки на роботі, а вони змушені працювати, заробляти гроші, дітям нема куди дітись. Чи можуть вони приходити до вас на цілий день? Саме в нашому центрі на правому березі діти можуть прийти з 9 до 1 години і бути півдня. Потім там йдуть як такі факультативні заняття більше. Нема такого, щоб відправили батьки дітей і все. Ні, так? На жаль, немає у нас. У нас є в організації окремий проєкт, який займається саме, щоб дітей привели, і вони там займаються.
Тобто таке існує, але це не в рамках саме нашого проєкту. А як ви думаєте, чим ми можемо зараз зарадити у такій ситуації? Адже вона справді не просто важлива, це ситуація без виходу. І коли ми знаємо, що батьки залучені для того, щоб заробляти гроші, а діти не знаємо де, і дуже часто онлайн-навчання не рятує дітей від того, щоб за ними наглядати, щоб дивитися, чи вони справді відвідують школу. А часто так буває, що і батьки не знають, де діти, і діти самі десь, хто знає, де там, як вони. Тобто ця проблема існує. Як її вирішувати? Ну, вона точно існує, і в нас... На зразок групи подовженого дня, да, для дітей молодших школьників є така можливість прийти до нас з 2-ї години і до 5-ї. Вони можуть з нами знаходитись. Там для них арт-терапія, барабанне коло, і з ними займається соціальний педагог. Тому в нас є така можливість, там, щоб до нас діти приходили. А скільки дітей зараз є в усіх 4 центрах? Чи стає їх більше чи менше? Як взагалі ходять? Не можна сказати, скільки прям конкретно зараз, але за останній рік ми близько 2000 дітей вже пройшли через наші центри. Тобто їм можна якийсь час у вас так перебувати? Вони знаходяться якийсь час, скільки їм потрібно. В кожному центрі є своя специфіка, у когось там це може бути 3 тижні, у когось це може бути там, я не знаю, дуже довго. А ми частіше за все вирішуємо нарадою, то, наприклад, якщо ми бачимо, що дитина вже почуває себе добре, то ми можемо її відпускати. А якщо ми вважаємо, що дитині ще потрібно займатися там з психологами, займатися там на барабанних колах, арт-терапіями і всіми іншими речами, які у нас є, то вони залишаються і далі йдуть по нашим програмам і займаються. А що, є зараз можливість дітям трошки відновитися? Адже, знаєте, сьогодні відновилась дитина, завтра десь щось бахнуло, вона ж знову прийде до вас. Тобто, тут ми ж розуміємо, буває, що це нестабільна ситуація. І тут не можна сказати, що сьогодні добре, а завтра ідіть. Я не знаю, мені так здається, що коли війна в країні, то тут може бути постійною підтримка. Але треба розуміти, що ми не можемо охопити всіх дітей. Тобто всі діти зараз цього потребують, і ми не можемо вмістити 600 тисяч дітей нашої області в один центр або в 4. А скільки треба, щоб було таких центрів? На ваш погляд взагалі, в Україні зараз, виходячи з тієї ситуації, яка настільки нестабільна, що ми завтра не знаємо, що буде. Та й навіть сьогодні. Ми не знаємо. Насправді їх потрібно багато. Їх потрібно багато. Це державний рівень, тобто це не рівень громадського сектору, напевно. Я так підрахував, що, наприклад, якщо один центр буде за рік обробляти 2000 дітей, то нам таких центрів по області треба 300 штук. 300 центрів на всю область, щоб дітей області задіяти в цих центрах, надати допомогу. У нас поки що є ось ці 4, які активно працюють, і що ви вже так близько 2000 дітей охопили за цей час. Немало, не можна сказати, що це мало, але це справді недостатньо для того, щоб охопити усіх абсолютно дітей. Прощайтесь, будь ласка, чаєм. Я хотіла ще запитати з приводу того, як проходять самі заняття з арт-терапії, наприклад, адже кожній дитині потрібна своя арт-терапія, так? Насправді у мене є програми розроблені, і ми на емоції направлені. Треба обов'язково познайомити дітей з емоційним інтелектом, допомогти їм розрізняти емоції, а там багато чого можна зробити і відпрацювати. Які діти приходять? Чи можете ви сказати з вашого досвіду як психологині, що діти важкі чи не дуже важкі? Діти різні приходять. Дуже різні приходять. Є дітки, які навіть потребують інклюзії. В основному це звичайні діти, які попали в ненормальні обставини нашої війни. Вони переїхали чи це місцеві? Іноді ВПО, іноді дітки, які переїхали, і бувають, особливо після вибухів, до нас звертаються і місцеві також мами, які потребують допомоги.
ми можемо допомогти кожна мама і кожен тато своїй дитині зараз, якщо ми бачимо, що щось не так, дитина плаче, чи там дитина погано засипає, чи дитина, наприклад, прокидається вночі і шукає, що ж, як їй реагувати. Чи є у вас в вашій програмі такі поради для наших батьків, якими вони би могли скористатися ось тут і зараз? Ну, на сьогодні, щоб вони ними могли завтра скористатися, чи там коли їм треба? Звісно, в нас є такі програми, в нас є окрема батьківська група, на якій ми займаємося з батьками, і там ми можемо, ми і все це ми і обговорюємо, як допомогти дитині, як заспокоїти дитину, як самим віднайти той ресурс, з яким ми зможемо потім допомагати дітям. Пані Ліно, а чи є у вас зараз на прикладі такі лайфхаки, такі поради дієві, які могли би допомогти усім? Ну, слухайте, от на зараз я тут трішки хвилююся. Для мене це перший прямий ефір, так? І я роблю просту таку штуку, її лікарі рекомендують, зажати ось у точку. Так? Так, її зажати, її потримати трішки, вона поступово заспокоює сердечний ритм. А скільки треба тримати? Хвилину. Хвилинку так, потримати. Тобто ми це робимо, беремо, затискаємо, це треба точно знати, де затискаємо. Посередині. Шкіра, да, між двома пальцями великим. Богдан, ви теж затискаєте, так? Вказівним. Затискаємо на хвилинку. Між великим і вказівним. Все, так, і тримаємо. Заспокоїмося. По-перше, коли ми будемо дорослі люди, спокійні, і ми будемо контролювати ситуацію, то і наші діти також будуть дивитись на нас, так, розуміти, що все добре. В будь-якому випадку владнається ситуація. І це буде краще. І ось дорослим, мабуть, людям треба в першу чергу давати поради, а потім вже дітям. Мабуть. Тому ми так і робимо. Насправді, коли я бачу на арт-терапії, що дитинка десь в тривозі, то я обов'язково запрошую на консультацію до себе маму. Тому що зрозуміло, що якщо я не заспокою маму, дитина не заспокоїться. Сімейна система значно сильніша за мене. Ми бачили тут багато різних майстер-класів з виготовлення іграшок, наприклад, з малювання. Які найцікавіші теми, на ваш погляд, і які теми охоплюють дітей так, що вони не хочуть йти ні додому, затримуються у вас? Знаєте, в нас є таке вираз такий, всі уходять і плачуть. Їм дуже в нас подобається, бо в нас різні заняття, які їм, вони можуть і побігати, і побіситися, і тут же і помалювати, і на барабанах пограти. Це дуже класна тема, з якою вона дуже розслаблює нервову систему. На диво, тому що, да, начебто, громкі звуки, да? Вибачте, гучні. Так, але при цьому дітки не хвилюються, вони не лякаються цього, а навпаки, вони стабілізуються. Можна ж собі дозволити. Так. Можна зробити те, що тобі не можна ніколи, а тут, будь ласка, можеш гепати скільки хочеш. Ще й орати і співати, так. О, і це кожну дитину, мабуть, може завести, і вона доки не вийде з того стану, не заспокоїться. Та й добре, нехай стільки, скільки треба кожній дитині, стільки цього вони роблять. А я ще хотіла запитати вас, скажіть, будь ласка, Богдана, якщо дорослі люди самі проходять ось такі тренінги і практичні заняття, то можна сказати, що їхній рівень росте? І скажіть, будь ласка, наскільки він виріс за допомогою ось тих тренінгів? Ми оцінюємо це шкалою тривоги, і ми проводимо оцінювання, коли людина до нас приходить спочатку, і коли вона у нас уходить, коли вона від нас, то ми бачимо по цій шкалі, що тривога спадає. Тобто ми бачимо, що, ну, там, я не можу сказати зараз в відсотках, ну, от по статистиці, яку я пам'ятаю, це тривогу знижують на 20% всі.
Тобто, і а за рахунок чого? За рахунок, ну от такі батьківські групи, це психологічні групи, по суті. Тобто, це не зовсім як тренінг. Да? Вони спілкуються, вони тобто, да, психологиня його веде, але тобто вони спілкуються на рівних, вони розмірковують про різні теми, що там про батьківство, про дітей і так далі. Тобто, і це допомагає їм відчувати насправді себе частинкою чогось більшого, ніж є їх сім'я, їх родина, да, і вони відчувають себе частиною чогось. І це дуже важливо, відчувати себе частиною чогось, тому що ну, багато людей зараз переїхало. Тобто я переїхав, наприклад, у Дніпро, да, з Бердянська. І мені важливо відчувати себе частиною чогось. І також люди, коли вони приїжджають звідкись, вони приїжджають сюди, і вони також хочуть себе відчувати частиною. Вони були частиною там, але вони це втратили, і їм треба інтегруватися сюди. Тобто, це проходить ближче і швидше. Ось та інтеграція, тому що ви бачите інший приклад інших людей, і ви можете зрозуміти, що теж людина це змогла зробити, значить і я. Ну, і вони можуть знайти там собі навіть друзів, тобто познайомитись там і далі відпочивати, дружити, там, строїти місто. Як готуються спеціалісти? Адже спеціалістів потрібно багато, і в кожному центрі їх якась є кількість, скажіть, будь ласка, яка? І як ви готуєте спеціалістів? Ну, наразі у нас в центрі працює 7 спеціалістів чи 8. Тобто у нас є основні якби фахівці і є допоміжні як тренери. Всі люди, які у нас працюють, вони проходять навчання постійно. Тобто перед тим, як ми почали працювати, вони проходили навчання на різні тематики, які торкаються і безпекових питань, і поводження з дітьми, і програми, які ми пропадаємо дітям. Тобто, я, до речі, бачила, що діти навіть засвоїли медичну допомогу, і вони навіть знають, що потрібно робити у таких стресових і важких ситуаціях. Тобто для маленьких діточок проводяться і такі тренінги. Так, і для діточок, і для співробітників обов'язково ми на початку проходили до медичну допомогу, коли всі співробітники навчалися, як це робити. Так, ну і останнє питання, це де можна прийти, як можна прийти, як зареєструватися, адже це безкоштовно, і діти мають можливість сьогодні відновлюватися. Це дуже важливо зараз для усіх дітей. Якщо батьки хотіли би, то я думаю, що вони обов'язково привели би своїх дітей. Так? Куди? Так, ну, у нас є в Фейсбуці сторінка, у нас є в телеграм-канали на центри окремо. Наші центри знаходяться у Дніпрі на правому березі на вулиці Херсонська, 5, на лівому березі на Калиновій, 51. І також у нас є центри в Павлограді і в Піщансько-Орлівській громаді є також один центр. От, можна знайти в телеграм-каналах або в Фейсбуці. Я вам дуже дякую, що ви займаєтесь саме цією справою, підтримуєте дітей, допомагаєте їм розвиватися у цей надскладний час для України. І справді стабілізація внутрішнього стану кожної дитини залежить від того, як дитина взагалі зможе рости, розвиватися і що з нею буде у майбутньому. Тому це дуже важлива справа на сьогодні. Я вам дякую, що ви цим опікуєтеся, і сподіваємося, що таких центрів у нас і в нашому місті, і взагалі в Україні буде більше. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30, і наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.